Освіта – це найбільш людиноємна сфера нашого суспільства, що поширює свій вплив майже на 14 мільйонів наших громадян – учнів, студентів, курсантів, педагогів та їхніх батьків. Це стосується майже кожної нашої української родини. 1 вересня – це завжди хвилюючий момент, адже саме з нього починається незвіданий шлях в країну знань до надбання особистого, загального і суспільного. Нещодавно МОНом, Міністерством освіти і науки, оголошено, що сьогодні, цього року, в перший клас прийде 414 тисяч першокласників, що зазвичай більше аж на 38 тисяч. Цьогоріч у вищі навчальні заклади в нашій країні вступило 447 тисяч осіб, серед них 307 тисяч першокурсників, і в тому числі більше 20 тисяч представників Луганської, Донецької і 963 молоді людини з Криму, що вселяє надію в єднання, в єдину країну і в загальнонаціональні стандарти освітянські нашої держави. В нашу університетську родину вливається тисяча молодих людей, які будуть навчатися в ліцеї, училищі, в 5 інститутах, в магістратурі, ад'юнктурі та ад'юнктурі, та докторантурі, прошу вибачення, де 206 представників науково-педагогічного персоналу, серед яких 151 доктор наук, професор, кандидат наук, доцент, здійснюватимуть освітню діяльність, маємо сподівання, за найвищими стандартами. І цьогоріч вперше започатковуємо підготовку з гуманітарного розмінування на новій кафедрі, яка іменується кафедра інженерного забезпечення саперних та піротехнічних робіт. Вчора, може, не всі ми, а більшість з нас спостерігали з болю і переживали жахіття, які відбулися біля Верховної Ради, де українці почали вбивати українців, де одна частина Верховної Ради, більшість, проголосувала за зміни до Конституції в частині децентралізації. Інша сприймає це по-своєму. Відмежуємося як освітянська галузь, як рятувальники від політики. Але децентралізація в освіті – це автономія, це університетська автономія, де університет має діяти за найвищими стандартами, де в основі основ має бути бренд університету, висока якість підготовки фахівців і діяльність за таких стандартів. Мені надзвичайно приємно повідомити усім тим, хто прийшов до нас вперше, що 28 травня на Генеральній асамблеї Асоціації навчальних закладів Європейського Союзу у місті Вільнюсі навчальний заклад, наш університет, нагороджений срібною медаллю за сповідування ідеалів академізму, гуманізму і справедливості. І ця медаль демонструється в музеї університету. І кожен з нас, з вас, може дотронутися до неї і побачити. Наша особлива подяка, вдячність і шана усім тим, хто прийшов на наш поріг в навчальний заклад вперше, в цей надзвичайно складний в суспільно-політичному та соціально-економічному вимірі час. Час,
коли в країні трапилась ціла низка надзвичайно складних, резонансних та великих надзвичайних ситуацій, де рятувальники, представники нашої служби проявили найвищі стандарти мужності та героїзму. Велика кількість, а за рік аж 7 поклали своє життя на вівтар перемоги над стихією. Серед них і 3 наших випускники. І що саме боляче, що один, Максим Глазков, взагалі саме близько до серця торкнувся університету. Адже мати багато років працює завідувачем нашого бібліотечного комплексу. Пошановувати їх ми будемо в день складання присяги 17 вересня, коли країна святкує День рятувальника, а церква святкує свято ікони неопалимої купини. Тому я ще раз низько кланяюся вам, вашим батькам, за те, що ви дарували своїх дітей Україні, Державній службі надзвичайних ситуацій і нашому університету. Освічена людина в 21 столітті – це не та, яка не вміє, яка вміє читати і писати, а та, яка вміє вчитися, забуватися, помилятися і знову вчитися. В бурхливий глобалізований час, коли інтенсивно розвиваються інформаційно-комунікаційні технології і стандарти, з'являється новий феномен суспільства, мережеве суспільство, яке продукує нову людину, мережеву людину і тип відносин мережеве суспільство. Мережева людина – це глобалістська людина, яка досконало володіє інформаційно-комунікаційними технологіями, іноземною мовою, віддає перевагу онлайн-спілкуванню, електронному листуванню, зустрічам, чатам, інстаграмам, фейсбукам і решту соцмережам, яка надзвичайно мобільна в віртуальному просторі і шалено оперативна в реальному житті і часі. Тому використати той час, який дається на навчання, щоб не топтатися на місці і стояти біля порога там, де лінь, а там, де є стандарти для самовдосконалення, саморозвитку і самопізнання. Від імені вченої ради, від себе особисто, від імені командного, викладацького, допоміжного, обслуговуючого персоналу вітаю усіх вас з початку навчального року і нехай він принесе нам нові надбання і здобутки. Нехай перед курсантською і студентською молоддю відкриються нові можливості для пізнання себе і світу. Нехай поціновується праця педагогів. І ви, педагоги, будьте задоволені від своєї роботи. Батькам усім бажаю впевненості, в освіченості своїх дітей і щасливій їхній подальшій долі. Дякую за увагу.